Всім привіт! Привіт! Розвідка нових місць. Сьогодні вибрались на один ставочок. На ньому вперше. Сьогодні з нами Свята, сестра жінки. Ловити ми будемо сьогодні. Жінка буде починати з цикади. Окунця пошукаємо. А я на щуку буду пробувати. А Свята у нас взагалі перший раз на хижака. На спінінг не рибачила. Їй я поставив китайського касмастера. Ну, що не жалко обірвати. Це для уточнення. На минуточку. Да. Побачимо. Я тут хижак немає. Є сюди ще один. Так, давай, Свята. Давай сюди спінінг. Так, дивись. Да. Підтягуєш катушкою до поводка. Десь тако, щоб було сантиметрів. Да, так, все. Далі. Ну, взагалі тут, все ти правильно робиш. Почекай. Кончик пальця береш, держиш. Отак воно. Ну, все, закидуєш. Вітя, я тебе перекинула, да? Ого. Блісла трохи полетіла. Мотай давай, мотай. Акуратно. Перший улов є. А, я не можу. Так, попитка номер два. Там за вітром перекинула. Так, відкриваєш дужку. Опа, кончик пальчика. О, паш. Все? А до чого ми там якось, ну, як чувствувати його там чи що? Правильно вертиш. Якщо будеш чувствувати, що там дергає, значить швидше верни, значить корні йшли, йдуть. Паша, в тебе тройники є взагалі? В смислі? Не. Обірвалась? А кого я маю там зачепити? Рибу, щуку. Щука. Що за те як? Беручик, пап. Бо я тільки що чоловіка питала зацепити. То, мабуть, корінь був. Так, да, то щось було таке. Так, а Юля вже обірвала трійника в цикаді. Ну, запасного в мене нема. А де ти умудрилась? Не знаю, даже Паша кидала, там я не знала. Значить, тобі дам... За камишик, да, Юль? Там є камишик. О, і знову туди сам. Куди таке? Не вбитися не хочеш, пішов. Все, тобі треба. Я не хотіла ходити. Ти розумієш, там тройник на себе. Ти різко хоч не шарпай, то. Тяни трошки. Тяну. Знаєш, туди йти, там, на той мості, там реально проти вітру. Давай її на лодці вивеземо посеред цього, щоб вона там точно нікого не вбила. Що там то? Щоб вона собі в лоба попала? Не цей якусь штуку. Іди. Ти кажеш, всі там забудь, не сяді цей якусь. Так давай відійдемо від гріха подальше. Присядь, я тебе умоляю. Давайте від гріха подальше. Кільце Свята. Мать вашу. Все, тепер кидай. А чому воно падає в мене? То тримай же ж леску, диви. То ж Паша казав, не тримай. Підтяни, Свята, підтяни трохи ближню. Так. Тепер відкриваєш дужку, держиш пальцем. Диви, воно бачиш? Дотримай пальцем. Дивись, не спіши, підтягни. Трошки отако, що... отако все. Так, тепер дивись, пальцем оцим, вказівним. Держиш. Держу. Відкриваєш другою рукою цей. Все, більше ти нічого не трогаєш. Замахуєшся. Тікай, вучу тікай. І зі всієї сили кидаєш, тобто не буде. Він
починається. О, ну, да. Як? Там, де я стояв? Ти все вітер винуватий. Я тобі кажу, йди туди, на той мост, туди воно. Да, сюди поняв. Так от я казав, да? Пирати в катку. Тільки... Дай спочатку. Да. Ага. Ні, щось тебе не то. Що в мене то? Отак. Да, да. Палець ставиш на шпулю. А так трошки невдобно, та інший палець. Відійди. Ну, то візьми, підтягни трохи. Відійди. Я не хочу тебе за тобою давай плести. О, диви, вже бачиш, на метрів 15 кинуло. Добрий день. Ловиться тут щось? Окуня тепер зловив. А що тут? Бачиш, яка штучка була? Мандула невеличка. Це на нього, на це взяв? Так, так. А щука, судачок тут? Я не знаю. Судак це любить. Прикол, що далеко так їхали, тут нічого толком нема. Є. Щось клюнуло. На цикаду. Судачок. Перший. Ти бачиш? Нічого собі. Береш, ставиш цикаду? А то мені цим... Це ж взагалі 15-40 тест. Та, у тебе ультралайтик. Так пускай ту рибу. Точно, то я щось. Там де маленькі, там і великі є. Да, нічого, ну ти ж рибу бачив, де ради. Та воно рядом є, стоїть. Підійдемо. Ой, ох, як тут цікаво. Скажи. Нові місця, а чого ні? А ну дивись, сачок, а для чого там сачок? Риба? Мабуть, риба була. Ох, ну. А Світлана сказала, надоїв її спінінг, не клює, та й на поплавочок сіла половити, на перловку карасика. А ми йдемо далі, обійдемо ставочок з іншої сторони, там вимосток багато. Цей ставочок знаходиться в спілці, тут коропиє, 350 гривень. На рік платиться, і тут приїжджають, ловлять. А на хижака то дозволяють так. Ну, щоб хижак малька не виїдав. Ну, тут кажуть, більше судака, ніж щуки. Тому я й поставив блишньобух. Окунь, кажуть, гарний є. Але сьогодні щось з кльовом не дуже. Так питали рибаків. Дуже погано. Там декілька карасиків і все. А там на ночівлю то на коропа приїжджають. Пробуємо тут? Так. Да. Ну, місця тут шикарні, ну? Так. Да.
Треба буде абонементик оформити. На слідуючий рік, так? А може і на зиму. Щось є. Роботи. Біля коряги клюнуло. Знаєте, на що клюнуло? Не повірите. Щас покажу. Ти бачиш, як вона пішла в сторону? Сто столов Паша заварив. Та йоханий бабай. А я думав, щука. А так було схоже на стрілу щучу. Та що? Юля з пацаком бореться. Та-да. Іди сюди. Ну, що ти зробиш? А я думав, вже блишню із ложки, верніше, із ручки від ложки розловив. Ось таку. Ти мене відчепив? У Юльки щось клюнуло. На атому? З лапками? Блін. Чи ні? Я не знаю, Паша, я щось не поняв. Паша, давай спеціально, ви потрапу. Ходи, ходи, ой, ой, як спільний вогня. Паш, я теж довго близько до води його не підняла. Не спіши. Дивіться на цей спільний. Паша, там короб, Паша! Там більший короб. Давай, давай сюди. Сок не залазить. Боже. Ого. Ну, а то тут десятка. Підсак не видержить. Просто не влазить. Боже. Ого. Ти це бачив? Я таких коробів ще не бачив. Вживу. Щас я другу камеру достану, щоб ви поняли за розміри. Забарився на Little Cleo блешню. Ось такий коропець. Це просто кабанчик. Це красний. Піднімеш? Ні! Зі моя рука не маленька. А це короб, ну тут більше 10. Вчора вечором ми вийшли всього-навсього на годинку половити. Зразу клюнув той коробець. Та прийшлося йти. Коробця ми відпустили. Правда, не сюди. А орендатор просив, щоб коробчука в інше місце, в маточник відпускати. Буде потомство приносити. Так, жінка буде пробувати сьогодні ось таку блишню. Україночку. А в мене буде теж україночка в новому кольорі, в сріблі. Коробчук заважив 12 900, як показали ваги.
Ну, щуку ми піймаємо. Вже ж пора, повинна клювати. Синьо-жовтому по весні ця блешня. Це взагалі, як вона ловила. З одної точки, помню, щук 20 взяв на цій водоймі. До речі, де ми ловимо, це не платник, це орендований ставок. У нас платників практично і немає. Є там один, два роки назад там пустили по 50 гривень за білет. Там так щуку ту вибили, автоклави закривали, мішками ловили. І тепер там нічого немає. Щось є? Чи зацепив? Ні, щось є. Щука була. Це то була? Все-таки підібрав я ключика, а? І така непогана, я думав зацеп. Ти подиви, а? На календарі було 10 жовтня. На телефон постійно приходили повідомлення про масовану ракетну атаку. Чесно сказати, думки вже були точно не до рибалки. Риболовлю продовжимо, як буде поспокійніше. Дякую всім за перегляд, бережіть себе і своїх рідних. Вистоїмо і обов'язково переможемо. Все буде Україна!